Вложить десятки миллиардов в инвестиции, о которых говорил премьер, в Киеве хотят в строительство украинского Диснейленда. И не только. По словам мэра Виталия Кличко, в планах еще целый ряд проектов, которые увеличат поток туристов. По официальным данным, в прошлом году столицу посетили почти 2 миллиона гостей. Стартував і триває проєкт з реновації Подолю історичного центру перлини нашого міста. Також в цьому році буде презентовано ініційний проєкт з реконструкції столичного гідропарку, в тому числі будівництво парку розваг, подібного до Діснейленду. Створення системи громадського велопрокату, переобхоплюючих велосипедних пунктів. Також в наших планах будівництво канатної дороги.